На вулиці Героїв Чорнобиля триває реконструкція водогону. Наразі тут монтують нові труби протяжністю 1762 метри. Дорогу повністю не перекривали, адже поки працюють вздовж тротуару. Один, мабуть, наймасштабніших проєктів, який наразі відбувається в нашому місті, це якраз є ділянка заміни водопроводу від вулиці Київської до проспекту Миру. Це важливо передусім тим, що ми матимемо змогу підключити, як по-перше, нових абонентів та переключити існуючих абонентів на трубу більшої спроможності та яка укладена за новими технологіями. Поліетиленова труба слугуватиме не менше як 50 років згідно з паспортом виробника. На даний час існуючий водогін, що прокладений зі сталевих труб діаметром 500 мм, знаходиться в незадовільному стані. І потребує заміни, що ми якраз і робимо. Перешкод для руху у водіїв немає, каже підрядник. Проте незабаром дорогу від проспекту Миру до вулиці Київської перекриють повністю. Плануємо в найближчому майбутньому перекрити всю вулицю. Згідно карти перекриття, що нам погодило управління патрульної служби від проспекту Миру до вулиці Київської, для того, щоб забезпечити безперешкодне укладання нового асфальту для шляхових служб та виконання нами повного комплексу закінчених робіт. Розпочали роботи на вулиці Героїв Чорнобиля із заміни колодязів ще навесні. Проте, запевняє виконавець робіт, ремонт йде згідно з графіком. Відставань немає. Вартість проєкту злаштування каналізаційного колектору складає 24,5 мільйони. Вартість робіт по прокладанню нової мережі водогону складає 44 мільйони гривень. Плануємо виконати свої роботи таким чином, щоб разом із шляховиками завершити до початку вересня ці роботи. Всього заміні підлягають 20 каналізаційних колодязів та 24 колодязі, які призначені для подачі води.